Шановний пане прем'єр-міністр, у нас запитання від фракції до міністра фінансів, який відповідальний за націоналізовані банки. Рік і 3 місяці минуло, як націоналізовано Приватбанк. Для того, щоб покрити втрати, які завдали колишні власники Привату, з державного бюджету, з коштів платників податків, з коштів українців, які голосували за нас, ви віддали 148 мільярдів гривень. 148 мільярдів гривень. Ви віддали фактично в кишені олігархів. У мене просте питання. Що робить влада, уряд, для того, щоб вернути українцям кошти? 6 мільярдів доларів, які колишні власники Привату, Коломойський і Боголюбов, украли. Ми не чуємо жодного повідомлення про розслідування в українських судах. Ми не бачимо діяльності НАБУ. Ви нам розказуєте, що немає коштів на підвищення заробітних плат і пенсій. Якщо ви вернете 6 мільярдів доларів, які були вкрадені з Привату, є можливість мінімум 15 тисяч гривень на місяць встановити мінімальну зарплату. 30 секунд, будь ласка. Кошти. Ми вимагаємо від вас вжити всіх заходів, щоб повернути вкрадені українців кошти, щоб вони працювали на українців, а не на злодіїв, які ховаються сьогодні по закордонах. Коломойський, Боголюбов підкуповують журналістів, підкуповують правоохоронців, щоб уникнути відповідальності і щоб далі не відповідати за пограбунок українців. Дайте людям звіт, коли ви вернете вкрадені ними кошти. Дуже дякую за запитання. Дійсно, зараз ведеться декілька справ в Україні, а також поза межами України. Стосовно України, ми подали на попередніх власників Приватбанку в суд. Якщо, будь ласка, можна ще хвилину? В суд, важливе питання, так. На, щоб їх при... до відповідальності привести за те, що вони довели банк до банкрутства. На жаль, ще раз підкреслю, на жаль, ця справа не рухається так активно, як ми того хотіли. І я про це неодноразово наголошував. Ця справа має рухатись набагато активніше. Замість цього ми бачимо, що ті справи, які відкриті проти держави Україна і державних органів, просуваються набагато швидше. Є ще одна справа, яка відкрита Приватбанком в юрисдикції Великобританія стосовно попередніх власників. Загальна сума 2,5 мільярда доларів. І всі зараз активи попередніх власників заморожені по всьому світові. Зараз там активно йде обговорення в суді. Уряд в цьому не приймає участі, тому що це є не аполітична справа, це є Приватбанк проти попередніх власників, але ми сподіваємося на те, що найближчим часом ми побачимо суттєвий прогрес, і це дозволить нам також просуватися по інших справах, які вже є зараз зареєстровані в Україні і просуваються. Але дуже б хотілося, щоб Генеральна прокуратура завершила справу щодо доведення банку до банкрутства і передала цю справу до суду. Бо не можемо ми очікувати чогось від юрисдикції Великобританії, коли тут, в Україні, ми ледве рухаємося. Дякую. Дякую вам.